Сегодня в Верховной Раде весь день велись переговоры о новом правительстве, но ни о чем не договорились. Депутаты обещали вернуться к этому вопросу завтра или послезавтра. Подробности знают наши корреспонденты. Переговоры о новом правительстве в Верховной Раде продолжаются с утра. Около 11 часов на заседание своей фракции приехал и сам президент Петр Порошенко. Сегодняшнее заседание ведет вице-спикер Андрей Порубий. Владимира Гройсмана в сессионном зале нет. Будет ли сегодня голосование за отставку Арсения Яценюка и назначение нового Кабмина, не знают даже сами депутаты. Сейчас торги идут за 3 міністерства в новому правительстві. Питання не в коаліції, а питання в узгодженні зараз кількох тих посад міністрів, на які не було узгоджено до цього часу пропозицій, які б сприймалися обома фракціями. Тобто я не думаю, що йдеться про питання створення чи не створення коаліції взагалі. Мінекономіки, Мінпаливенерго, так? І наскільки я розумію, там були ще питання по Мінрегіонбуду. В парламенті створюється достатньо гомогенна коаліція за цінностями. Коаліція, яка є репрезентантом багатьох олігархічних груп. Я уряду складу не бачив і не можу його коментувати, але ми обов'язково це зробимо, глибокий аналіз цього уряду. Переговоры о новом правительстве продолжаются и сейчас, но идут они уже в администрации президента.